зупинити артеріальну кровотечу, відновити роботу серця. Цьому навчали патрульних Дніпра медики швидкої. Адже поліцейські, як правило, найпершими приїжджають на ДТП, бійки та нещасні випадки. І часом саме від них залежить порятунок життя. На тренінгу правоохоронців була і наша Галина Гусак. Кладем два других пальца так, чтобы у вас образовалось три одинаковые трети. Граница средней и нижней трети, это вот этот палец указательный, вот я его показываю, это и будет местом, куда давить будем. Михайло Бабенко 6 років працює у патрульній поліції. Каже, іноді йому й життя рятувати доводиться. Тоді й стають у пригоді навички надання домедичної допомоги. Набережна Перемоги, було ДТП серйозне, було дві постраждалі людини. Спереді сиділи, і ми перші там були, я і напарник, надавали першу домедичну допомогу, зупинили кровотечу. Якщо б ми чекали до приїзду швидкої, то це б могло дуже плечевно обернутися. Нині Михайло з колегами на тренінгу з надання першої меддопомоги. Сподіваються почути щось нове і удосконалити свої вміння. Дихальна перевірка проводиться як? Правильно, вижу, слышу, ощущаю. Достаю телефон, начинаю звонить скорую помощь. Секунд. Второй человек вызывает скорую. Ставлю на громкость. Человек не дышит. Док. Сьогодні пройде 35 чоловік. З них ми плануємо відібрати потім для подальшого проходження ними і отримання сертифікатів надання домедичної допомоги, щоб вони в подальшому могли самі тренувати наш особовий склад. Це надважливо в Європі, надважливо в світі. Ці заходи проводяться скрізь, але іменно сьогодні за ініціативи голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука і за ініціативи голови постійної комісії з питань молоді і спорту Михайла Кашляка ми поновлюємо цю співпрацю. 30 разів натиснути, двічі вдихнути. І так до приїзду швидкої. Щоб поліціянти правильно могли зарадити постраждалим, такі тренінги проведуть для усіх патрульних Дніпропетровщини. Галина Гусак, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».